Ліє як з відра. Це саме про аварійний стан даху будинку номер 10 на вулиці Корзу в Ужгороді. 16 червня 2020 року внаслідок негоди обвалився домохід і зруйнував частину покрівлі. Мешканці останнього поверху змушені під час дощу підкладати посуд та накривати речі, бо через дірку площею до 4 квадратних метрів вода тече добряче і може затопити їх житло. Ситуація страшна, тому що позавчора був дуже великий дощ, і ви собі не уявляєте, що це було. Десь приблизно 4 волни дуже сильного буревію було, і це постійно кожні 2-3 години ми мали бути на чердаку, ми мали дивитися за цим, ми мали збирати воду. Більше того, цегла пошкодила й покрівлю сусіднього будинку, а брила, що впала на пішохідну зону центра міста, де завжди людно, дивом нікому не нашкодила. Димар і досі зависає та може впасти будь-якої миті. Вернулася до ЖЕКу. ЖЕК – ТОВ «Наш добробут». На особистому прийомі керівник ТОВ «Наш добробут» повідомив, що він не буде нічого робити, тому що будинок боргує. Будинок справді боргує, по будинку борг коло 60 тисяч гривень. Це включаючи комерційні об'єкти, розташовані внизу. Не буду скривати, я серед боржників. Хтось не платить принципово, тому що жодних послуг нам не надається. Ми багато років збирали всі гроші на що робилося в будинку самі. Хтось, у когось є обставини. Пані Галина каже, 5 років тому товариство «Наш добробут», яке надає послуги з утримання цього будинку, перевіряло стан димарів і зафіксувало їх аварійний стан ще тоді, але так нічого і не зробили. Проблема в тому, що жильці не всі сознательно виконують свої обов'язки, тобто грубо не платять за утримання цього дому. Несмотря на те, що капітальний ремонт криші, димохода не входить в обов'язки управляючої компанії, ніколи не входила, мы делаем только текущий ремонт, мы согласны это сделать, о чем было им сказано с просьбой хотя бы просто погасить свои существующие долги, которые накопились лет. Некоторые там есть уникальные люди, которые по 7-8 лет вообще не платили. Жінка телефоном звернулася до департаменту міського господарства, аби вирішити проблему. Мені сказали, що ви сюди дзвоните, ми вам що, ремонтна бригада чи що? Хто вам дав цей номер? Перелякалися дуже, тому що після тої бурі кожен день йшли дощі. Почали шукати якісь то шляхи порятунку. Відгукнувся на наше прохання депутат України Горват Роберт Іванович. Звернення від Горвата Роберта Івановича було направлено на міську раду і на керівника ТОВ «Наш добробут». Помічник Горвата порадила мені звернутися з аналогічною заявою до нашого місцевого депутата. Горище обстежила комісія департаменту міського господарства. Департаментом направлено товариству «Наш добробут» листа із вимогою усунути ці недоліки. А вже він має проводити безпосередньо претензійну позовну роботу із мешканцями-боржниками. По будинку наявна значна заборгованість мешканців по оплаті послуги з управління. Станом на сьогодні це понад 60 тисяч гривень. Керівник товариства «Наш добробут» просив мешканців частково погасити, і вони негайно усунуть ці недоліки по поточному ремонту. Аби дійти згоди, зібрали мешканці будинку, представників комерційних установ, міського господарства та очільника підприємства балансоутримувача. Ми согласні зробити більше в надії на те, що в майбутньому у нас буде розуміння з жильцями. Ну, не виходить. На сьогоднішній момент поки тупик. Поки мешканці будинку та власники бізнесу звинувачують у бездіяльності міське господарство, міська влада перекинула відповідальність на підприємство надавача послуг з його утримання, а очільник якого знову на боржників. Рухаючись по замкнутому колу, небезпека чатує на перехожих у центрі міста. Невже треба, щоб комусь на голову впала цегла, аби відремонтували аварійний дах і димар? І хто за це відповідатиме?